красує, хліба ніколи хай не бракує. Хай ваші діти в будні неділі будуть здорові, веселі, щасливі, щоб Україна уся звеселіла, мусимо взяти до доброго діла. Здоров'я, щастя, хай Господь засилає. Ми вам бажаємо від серця щиро, щоб в вашому домі було все мило, щоб було весело вам і родині. Клонімося у вашій рожденній дитині. Здоров'я, щастя, хай Господь засилає. Він чує вас, як п'ятий Христос середає.